Шановні колеги, зараз буде розглядатися дуже важливий для оборонного комплексу законопроект. Україна десятиліттями вела торгівлю з Росією і багато оборонних договорів було заключено з терміном постачання продукції на 3-5 років. Через початок російської агресії у серпні 2014 року президент України видав указ про рішення РНБО, яким буде передбачено припинення експорту до Російської Федерації товарів військового призначення. Тому виконати договори стало неможливим. Також це було запроваджено і країнами ЄС, і Сполучених Штатів через санкції. Тобто кошти, які українські підприємства отримували в повному обсязі навіть, використані на виробництво продукції. Однак поставити її неможливо через мораторій. Швидко знайти нового покупця на такі товари з індивідуальною специфікацією і повернути кошти також неможливо. Тому ми маємо убезпечити наш оборонний комплекс законодавчими змінами, такими, як ми запропонували в законопроєкті 6697. Що саме? Перше. Попередити втручання держави країни-агресора в господарську діяльність українських оборонних підприємств та не допустити примусове стягнення з них коштів та майна. Сума заборгованості по таким контрактам стає майже 3,8 мільярда гривень. Друге, забезпечити стабільну роботу саме українських оборонних підприємств. Тільки в Миколаївській області працює майже 15 тисяч працівників, а по Україні до 80 тисяч. І це люди також пов'язані з працівниками. І ще є підприємства, які постачають продукцію на заводи і підприємства «Укроборонпрома». Зупинити вже відкрити та не допустити відкриття нових виконавчих проваджень, де позивачем є підприємства держави-агресора. А також мораторій на виплату поширюється також в разі штучного перепису уступки боргу на фіктивну фірму, зареєстровану в Україні, щоб запровадити схему. Рішення Комітету з питань оборони від 17.05 було враховано зауваження ГНЕУ та прийнято рішення підтримати проект за основу та в цілому, щоб подалі не зволікати з часом. Колеги, це дуже важливий законопроект, який змінить порядок здійснення виконавчих проваджень щодо наших оборонних підприємств та захистить від незаконних рішень судів Російської Федерації. Прошу колег підтримати оборонний комплекс та Україну в цілому, прийнявши законопроект 6697 в цілому відповідно до рішення комітету. Дякую.